Дід старий такий пердуняк, років за 80 уже. Заходив в публічний дом і каже: «Дайте мені, будь ласка, всіх проституток, які тут у вас є». Бандерша така до нього: «Ти нормальний, діду? Тобі вже давно за 80, такі дівки. Та давай, от я плачу». Бабки відстігнув, та ну нема що робити. Вперед, давай, дід. Ну давай, їх по черзі до мене направляй. І, короче, пішли туди ті проститутки. Одна виходить, аж запаморочилася в неї, друга виходить в восторгу. Короче, шок в Бандерші, всі пройшли через неї. Він виходить такий: «А що, більше немає?» Бандерша така: «Та ні, немає». «Слухайте, діду, а як це у вас так виходить? У нас та й молоді, ну, максимум 2-3 рази, а ви скільки років, і от в чому секрет, якби?» «Ви розумієте, просто удачно паралізувало, о!» Західна Україна, два кума стоять біля хвіртки і дивляться, як москалі йдуть і несуть плакат «Бей жидов, спасай Росію». Один каже: «Ну і що ви, куми, думаєте з цього всього?» «Ну що вам сказати? Ідея хороша, мета так собі».